Особа дівчини, яку тиждень тому знайшли із простреленою головою у лісі, що на околиці Києва, нарешті встановили. Молодій жінці 28, вона із Дарницького району столиці. Загибла жила із батьками, власної сім'ї не мала. Дівчина була тихою та спокійною, відтак кому могла заважати, поки що загадка. У тому числі для міліції. Правоохоронці наразі з'ясовують, з ким саме жінка спілкувалася в останні хвилини свого життя. Да, девушка здесь жила, ну, семья хорошая, спокойная, тихая. Никогда, чтобы скандалы были какие-то, вообще не слышали. Не видела, чтобы молодой человек ее прожил. Она все время с мамой, с папой, то есть такое тихое дитя было. Кончила Шевченко, физико-математический, кажется, факультет. Но, по-моему, не могла найти работу. Никто ничего не знает, следователи молчат.